Вітаю весь дружній американський народ з 246-ю річницею Незалежності Сполучених Штатів Америки. День Незалежності для американців, який для українського народу має особливе значення, містить глибинну історію, боротьбу за свободу та людські цінності. Декларація Незалежності Сполучених Штатів Америки була взята за основу для створення багатьох конституцій світу. У ній історично вказані демократичні права та свободи, які створили опору державного розвитку Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні нашим американським друзям, уряду Сполучених Штатів та усьому американському народу за всебічну підтримку української держави у такий нелегкий час. Саме сьогодні в важких кровопролитних боях український народ виборює свою справжню незалежність. З Днем Незалежності, Америко! Разом до перемоги!